Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приводів 7 Вольт. І сьогодні в нас на огляді нова серія вимірювачів якості води від японської компанії Хоріба, серія 200. Вона прийшла на заміну попередній суті серії. Змінився дизайн, попередня серія була в білих корпусах, ця в чорних. Традиційно всі приводи є повністю водозахищеними та витримують падіння в воду. Серія складається з приводів декількох різних комплектацій. Як простий pH-метр, індекс pH, простий кондуктометр, індекс EC, а також комбіновані приводи PC, pH-метр та кондуктометр, та PD, pH-метр та оксиметричний датчик для вимірювання вмісту розчиненого кисню. Розглянемо детальніше один з приводів. Привод виконаний у зручному корпусі, добре лежить в руці, міцно тримається, не виковзує. Всі роз'єми прорезинені зі спеціальними ковпачками, які їх герметизують. Привод позиціонується виробником як польовий. Він зручний в користуванні, витримує знаходження під дощем, падіння в воду тощо. Всі датчики комплектуються вбудованою термокомпенсацією. Екран з великими цифрами та дуже зручне керування. Кнопка налаштування, кнопка вимірювання, кнопка запису та перегляду даних, кнопка калібровки тощо. Для багатопараметричних приводів є кнопка режим, яка перемикає, наприклад, між вимірюванням pH та вимірюванням електропровідності. pH-метр підтримує обидві стандартні лінійки буферів, як ESA, так і NIST. Кондуктометр підтримує стандартні калібрувальні розчини 1288, 1413 тощо. Датчики виконані якісно, мають захисну пластмасову обрешітку для того, щоб не розбилося скло при зануренні, наприклад, у водойму. В цілому привод придатний для того, щоб виходити з ним, наприклад, до озера та вимірювати всі необхідні вам параметри в польових умовах. Пам'ять на 100 записаних результатів вимірювання. Калібрування проводиться стандартним чином, наприклад, для pH-метра це буфери спочатку з нейтральним pH, в даному випадку pH 7, потім 4, потім 10. Є функція auto-hold, тобто покази зберігаються після стабілізації. Її можна як вмикати, так і вимикати. Точна корекція калібрувальних значень pH в залежності від температури, яку виміряв датчик, робиться автоматично. От зараз я занурив буфер з pH 7, натискаю Enter. Калібрування завершено. 7.01 має фосфатний буфер за цієї температури. Занурюємо. Обмиваємо датчик, занурюємо в інший буфер. В даному випадку це буфер pH 4.01. Калібрування. Поки смайлік блимає, це означає, що покази ще не стабілізувалися. Після стабілізації він блимати перестає. Enter. Нестабільно. Чекаємо стабілізації показань. Смайлик перестав блимати. Enter. Відкалібровано. Аналогічно калібрується кондуктометр по стандартних розчинах. Привод готовий до вимірювання. Натискання кнопки Measure переводить привод в режим вимірювання. Натискання кнопки Enter записує дані в пам'ять приводу для того, щоб потім, коли ви повернулися з польового виїзду, ви могли їх відтворити та перенести у ваші записи. Щодо комплектності приводу, всі приводи 200-ї серії постачаються у ось таких зручних кейсах. В комплекті є всі необхідні електроди, елементи живлення та стандартні та калібрувальні розчини, набір яких залежить від того, привод у якій комплектності та з якими датчиками ви купили. Наприклад, якщо це привод PC з pH-датчиком та кондуктометричним, йдуть розчини з pH 4, pH 7 та два розчини з приписаними значеннями електропровідності для середньої та високої електропровідності. В комплекті в кейсі є захищена від дощу, ламінована інструкція, щоб ви швидко згадали порядок натискання кнопок в тих чи інших режимах роботи приводу. Для використання приводу як лабораторного настільного є підставка, яка дозволяє встановити його на стіл. Електрод при польовому перенесенні чіпляється за сам привод. При лабораторному перенесенні його можна зачепити за відповідний штатив, якого немає в комплекті, однак його можна докупити окремо. Про
Оксиметр Хоріба ми знімали окреме відео, яке ви можете знайти на нашому каналі. Повністю аналогічний оксиметричний датчик, доданий і до приладів цієї серії. В цілому можна сказати, що прилади 200-ї серії відрізняє висока якість виконання. Відсутні люфти, відсутні щілини, все герметично, все чітко. Кнопки нажимаються чітко, монітор яскравий, з хорошою контрастністю. Це польовий прилад, який служитиме довго та довгий час не потребуватиме жодного обслуговування або ремонту. Маркет вимірювальних приладів Simvolt є офіційним дистриб'ютором фірми Хоріба в Україні. Ми проводимо сервісне, гарантійне та післягарантійне обслуговування приладів. Також у нас можна замовити розхідники, змінні сенсори тощо. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас залишилось якісь питання, ви завжди можете задати їх нам електронною поштою або телефоном, або залишити їх в коментарях до цього відео.